пришли. Не стучись, спокойно. Да. Перчатки. Следую, по-моему, для ООС. Зараз відправляем туди Kia Sorento, який от стоїть зліва від мене, та Volkswagen T4, який теж туди їде. Ну, а внутрь ми збираємо продукти питання, медикаменты, инструменты необходимые, ну, для рытьев окоп и тому подобное, то есть бензопилы, лопаты, кирки. Отправляем также дронов, потому что хлопцам надо бачить, где они идут. Перчатки, какие-то тактические наколенники, скажем, по возможности. Речі, значить, мінується зброя, мінується амуніція, мінується все. Протипіхотна міна ПМН-2. Зусилля спрацювання міни. Ми організували декілька десятків людей, які займаються сьогодні гуманітарною місією, працюють по допомозі фронту і тим населеним пунктам, які особливо потерпають після окупації або біля зони ведення бойових дій. Сьогодні у нас було перше вводне заняття з саперної справи. Ця саперна справа для нашого підрозділу, який не є спеціалізованим підрозділом, який займається саперною справою, він отримує виключно ознайомчу інформацію для того, щоб розуміти, де заміновано. Наприклад, зараз дуже багато знаходиться, яка може бути.